Добрий вечір, Одещина. Сьогодні все спокійно, обстрілів не було. В сусідній області тривають напружені бойові дії. Окупанти намагаються використовувати тактику позиційної війни та активно використовують артилерію, яка в тому числі руйнує наші міста та села. Ворог намагається знищити усю нашу інфраструктуру, зокрема, наносячи удари по нафтосховищам та нафтопереробним заводам. Від цього постраждала і Одещина. Зараз існує дефіцит пального в усіх областях, але ми вже будуємо нові логістичні шляхи в умовах бойових дій для того, щоб покрити цей дефіцит. Ми вже маємо рішення і втілюємо їх настільки швидко, наскільки це можливо. Війна кардинально змінила буденне життя українців. Але тільки працюючи разом на перемогу, ми здолаємо ці труднощі. Тихої всім ночі. Слава Україні!